привіт! Часом на футбольному полі відбуваються події, сценарію яких можуть позаздрити навіть бразильські серіали. Сміх, сльози, гарні дівчата і навіть арбітр з пістолетом. Все це чекає на вас прямо зараз. Отже, сідайте зручніше, поїхали! Цікавий випадок відбувся у матчі команд 4-го дивізіону чемпіонату Нідерландів. Під час власної атаки гості змогли таки забити м'яч у ворота суперників за допомогою арбітра. Але він не підсуджував суперника. Виною всьому став банальний рикошет. Після прострілу з флангу м'яч потрапив у штангу, потім у суддю і від його ноги у ворота. Звісно, господарі поля довго апелювали до бомбардира зі свистком, але переконати його змінити думку так і не змогли. Схожий випадок відбувся у любительській лізі з футболу Дагестану. Після того, як суддя призначив пенальті, він, як зазвичай, зайняв місце збоку, щоб спостерігати за подіями. Але трапилося так, що воротар відбив м'яч, і той потрапив в голову арбітра. І вже від нього у ворота. Гол був зарахований. Причому команда, що пропустила, особливих претензій до судді не мала. А от суперники повелися не досить гарно, тому що вони могли б попросити суддю перебити пенальті. А це зовсім не Кріштіану Роналду повернувся до Реалу. Просто один із шанувальників вийшов на поле, вважаючи, що його обман не розкриють. Але після того, як він поспілкувався з Карімом Бензема, іншими гравцями вершкових та арбітром матчу, зрозумів, що його план розкритий. Але іноді з суддями пов'язані й досить позитивні моменти. Ось і в матчі нідерландських Вітеса та Твенте в ігровому епізоді зіткнулися гравці команд. На шляху одного з них також опинився і арбітр цього матчу. Після чого усі троє опинилися на газоні. Піднявшись, гравець Вітеса витяг з кишені судді жовту картку і продемонстрував останньому заблокування. Потім учасники епізоду потиснули один одному руки і продовжили гру. Але відверто чудити на футбольному полі можуть не тільки гравці і судді. В нашому випадку героями стали медпрацівники одного з грецьких футбольних клубів. В матчі місцевого чемпіонату гравець отримав травму і не зміг самостійно піднятися. Звісно, на допомогу йому з носилками прийшли медики. Професійний рівень цих хлопців ви можете оцінити самі, адже декілька разів впустити хворого ще й впасти на нього зверху – це треба вміти. А цей хлопець вчасно вирішив, що краще покинути поле на своїй одній нозі, аніж з двома такими помічниками. У матчі Африканської ліги чемпіонів між місцевими клубами один із суперників отримав ушкодження. На поле запросили горе медиків із носилками. Що відбувалося далі, дивіться самі. Але після такої допомоги травмований футболіст вирішив покидати поле самостійно, аніж за допомогою таких горе медиків. Фернанда Коломбо, колишня бразильська модель, в даний момент є арбітром FIFA. У матчі всіх зірок чемпіонату Еквадора після порушення правил суддя потяглася за жовтою карткою. Але замість неї дістала з кишені хусточку і витерла нею під злоба. Так, такого тролінгу від ефектної білявки точно ніхто не очікував. Але після її милої посмішки на неї точно ніхто не образився. А от у суворих чоловіків усе повинно бути за правилами. От і після того, як Едісон Кавані забив гол у ворота Монпельє і став кращим бомбардиром в історії ПСЖ, він зняв футболку для того, щоб відсвяткувати. Після цього до уругвайського бомбардиру підійшов арбітр матчу для того, щоб привітати його і вручити жовту картку за порушення правил. Після того, як у матчі любительської ліги Бразилії суддя призначив пенальті у ворота однієї з команд, на нього накинувся гравець, що скоїв порушення, і вдарив в обличчя. Арбітр не став лізти у бійку, а підійшов до своєї сумки, звідти дістав пістолет та наручники. Виявилось, що він працює поліцейським і просто збирався заарештувати правопорушника. Але побачивши зброю, футболіст покинув поле, просто переструбнувши через паркан. На цьому у нас все. До нових зустрічей!